Олександра Чканикова «Синдром останньої черешні». Коли я народилася 35 років тому в передперебудовному Радянському Союзі, маму прийшла відвідати в пологовому будинку її тітка Ольга Павлівна. На той час небувала модниця та красуня, бездітна. Вона принесла мамі гостинець – кульок стиглої черешні. «Можна, поки молоко не прийшло», – приязно сказала медсестра. Мама, крихітна, юна, щойно народила і була страшенно голодна. Отож почала наминати черешню. А тітка раптом із глибоким сумом промовила: «Їж, дитино, їж! У якомусь сенсі це твоя остання черешня. Та чого ви, тітонько? Відгодую, і знову можна буде!» Весело відповіла мама. «Справа не в цьому. Тепер ти, мати, кожен смачний шматочок, який ти матимеш, буде вже не зовсім твій. Ти завжди хотітимеш віддати його дитині». Мама розповіла мені цю історію лише одного разу, коли я сама була вагітна старшою донькою. Тепер я згадую її щоразу, коли з'являється черешня. Скільки пам'ятаю себе, мама завжди несла мені перші ягоди, навіть якщо везти було далеко, навіть якщо це її хтось пригостив. З усіх вечірок та бенкетів приносила мені в серветці все, що могла забрати – цукерку, пиріжок, дефіцитний персик, цікаву мармеладку, кавову жуйку. «Шматок у горло не лізе», – пояснювала мама. «Я тут делікатеси їм, а як же ви з Марійкою? А як би вам було смачно, якби ви теж їли?» Мама купувала мені книжки, яких не мала в дитинстві. Тягнула мене з собою на виставку, щоб я, чотирирічна, теж могла побачити картини відомих художників. Брала мене з собою на море і начхати, що вже листопад і місце вкупе всього одне. Будила мене вночі, щоб показати величезні південні зірки. У нас у сім'ї це називали синдром останньої черешні. Він чудовий та жахливий. Чудовий тому, що він дозволяє ростити найщасливіших дітей у світі, як ми з сестрою. І ще він пов'язаний з таким гострим почуттям любові, що, здається, серце от-от розірветься. А жахливий тому, що твоя, по-справжньому твоя черешня справді залишилася в далекому минулому, і твоє серце завжди не на місці. Ти боїшся не додати, не додарувати, не розділити якесь задоволення з дитиною. Обожнюю мамину тітку, яка й після тієї черешні приїздила в гості та привозила два пакети чого завгодно мені і мамі. «У дитини має бути здорова мати», – примовляла вона, стежачи, щоб мама не запхала мені в рот частування зі свого пакета, підливаючи їй какао, відправляючи на концерт, відпускаючи будь-куди, аби розвіятися і побути самій собі хазяйкою. Не знаю, чи тітка страждала від своєї бездітності, але вона мала рацію. У кожної мами, незалежно ні від чого, повинна завжди залишатися в житті радість, яку вона зі спокійною душею ні з ким не ділить. Спокійно насолоджується чим завгодно, розуміючи, що в дітей точно все є чи буде, коли прийде час. Кожна мама із синдромом останньої черешні має хоча б раз на рік купити собі морозиво та з'їсти його, не згадуючи про дитину. Поїхати у відпустку без дітей і без докорів совісті – погуляти парком і покататися на каруселі, бо їй цього зараз захотілося, а не за компанію і не заради дітей.